Absolutely vodka. Горілка в кінець розбещує чоловічі товариства. Мусить бути хоч якась дама, інакше капець. На третій годині всі звіріють, на четвертій можливе розмахування бритвами чи то перцями. На п'ятій відбувається каяття з плачем, цілування рук і ніг. Тож украй необхідна хоч якась дама, щоб це не виглядало так огидно. Того разу в нашому товаристві не було жодної дами. Він намагається щось вичитати з моєї долоні. Ого, каже він, я навіть не можу сказати тобі всієї правди. Ого, кажи, кажу! Мені поцимбала, я хочу і зараз готовий на все у свої 30 років. Бо я готовий, бо п'ята година, бо мені поцимбала. Мені поцимбала, я хочу і зараз готовий на все у свої 30 років. Бо я готовий, бо маю право, бо мені поцимбала. Сказати, ого, вали, палю, мені фіолетово, я хоч і зараз вену чи кулю в чоло у свої заледве 30, бо я фіолетовий, за третім разом він вимовляє своє 47. Ах, яка полегкість цілих 17 років, яка просторість, яка прозорість. Пам'ятаю, як зараз десь коло третьої ранку ціле котло вивалює на свіже повітря, все допито жодної сигарети, спотикаючись розтинаємо темряву, потім ще таке. Мені поцимбала, я хочу зараз готовий на все у свої 30 років, бо я готовий, бо п'ята година, бо мені поцимбала. Мені поцимбала, я хочу зараз готовий на все у свої 30 років, бо я готовий, бо маю право, мені поцимбала. Потім ще таке зненацька. Спітнілу долоню витираю об зелену траву. Саме так зелену, бо середина квітня. Мені поцимбала.